Все, пішли ми. Hello. Hello, Євгенію. Надіюся, що чути мене добрі. Ну, сяк люди заголосували. Руненько. Єнако за Факторіо, єнако за Новоселицю, значить будемо бавитись Факторіо. Як мінімум раз. Ура, стрім! Ну. Воістину воскрес, Сергію. Ходите никати на всякое копання, не лиш на то-то. Ай, ну Євгеній перший. Ходите никати не лиш на майнкрафтовське копання. Хі, якся мав я? Та потихи помалу. Клади лайк, ну. Уповіжте це бавка не дуже голосно. Так, я той місці... я той збавляв. Master Sound. Нормально. Уповіжте, кіть вам буде дуже голосно та маленько збавимо. Так. Значить, що у нас було? Требася нагадати, що у нас було. Я... докінчив був... Ага, це у мене... А що в мене з членом світить? Йой! Що му чинив? А, я замайнив всю біду? Господочку, я вже ніч не помню. Бойлер. Туй має бути. Фух, я вже тут не розумівся. Так, секунду. Нормально бавка, добре. Здоров'я, Богдане. Так, значить що, низько бавимо зась Факторіо, бо так заголосували люди, та й мені ця бавка любить, мені раз інтересно. Бо я туйки, видите, проходив якийсь квест, я вже... Ага, сканувати сектори. Use radars to scan the surrounding territory. Поняв. Значить, мені це виробляти не дуже і треба. Угу. Мені треба більше патронів. Я можу оці половку сюди покласти? Можу, добре. Туйня ще десь мали бути ці стріляки. Туй нормально патронів. Туй теж нормально, а туйня ще мало бути. Туй нормально. Я можу виробити ще. Айно. Не можу, треба ми що? Треба ми желізні плити всякі. Ага, у мене суд із міді, з желіза не є. Туй суд. Все, чиню. Аліекспрес лор. Все одно, направду, ну. Що? Я дав того стрімусь. Ага, аж цілу минуту чекав. Ясно. Добрі. У нас, значить, яка ситуація? О, дораз будуть стрілятися. Тепер я сам мусив стріляти. Так, треба покласти ту ще одну таку. Де то було? Треба тут покласти ще одну стрілячку. Так, як ото визирати? Gun turret. Все одно. Треба ми більше желізних плит. Можу тепер? Можу. Ні, не можу. Треба ми ще желіза, поняв. Ну, дораз буде. Доброго здоров'ячка всім.
Ну, або я дораз уже прийду сись квест, то вже будемо якийсь другий бавити. Тут мені ся видить, вже і не є смисла мені класти то. У мене 3 сканери суд. Все. Все, засканував їм всі 50 тих. Всі 50 секторів. Small shipwreck located to the southeast. It's time to explore that area. Ага. Ну, ідемо на слідуючий уровень. The radar has detected a distress beacon, but the signal is extremely weak. Ага, значить, когось кличе на поміч. Треба піти помочи. А як ти можеш паузу покласти? Ну, не ож. Так, туй хабит паливо. Туй маленько є. Так, це якась нова зона. Ні, це то та сама зона. Просто у мене тут построєно дуже по-іншому все. Так, чекайте, ви тільки всього пишете. То все. Щас позву комуніту гідзята. Не треба, у них там своя двіжуха. Мігалю, як ви вчили чеську? Та живім на чехах, та там їм все і вчив. Лампа? Тут лампи суть уже. Ого. Направду, можеш лампу вчинити. Класно. Можеш лампи покласти. Засвітити. А, їм треба електрику. Заберемо раз. Візьми поднає маленько челяди з вузькими очима, буде файно робити фабрика. Та ні. Туйка вшитко автоматизовано, никайте. Сися лінія. Тут що, у мене мідься добива, та й все що? А от, ага, угіль виціть іде, поняв. Electric drill. А це що? Burner. Ага, burning mining drill. Або ся ніч не чинить. Waiting for space in destination. Або і сесі. Ага, сесі роблять нормально. І сюди викладуть. Так, чекайте, нам треба раз навести порядок з тим, що у нас тут вже. Мені треба закрафтити лабораторію. Assembling machine. Lab. Ага, та це дуже легко вчинити цю лабораторію. Раз пообзираємо, що у нас тут домак є. Добре, значить, це нам дає пару. Ага, тут мені треба продовжити цю лінію, бо і сесь бойлер робив. А тут розбито. Так, є в ня... Ай, ну тут у ня ще 2 сесі. А як його обернути? Сяк, та й сяк. Далі мені треба маніпулятор. Як це відмінити? Маніпулятор убклав сюди. Угіль. Добре. Добре, сись бойлер тепер буде нормально робити. Що пишете? Do you speak English? Та маленько є. Ну, яке аудіювання? Я пішов на роботу, на роботі були чехи, треба було знати, як із ними говорити. Ну, та навчився. Добрі, що в нас далі є? Ага, значить... Як інтересно це вчинено. Тут є підземна труба якась. Добре, що це таке? Steam Engine. А що він робить? Generate electricity. Добре, значить, у мене тут 2 електрарні, і тут були ще 2 розбиті. Тому теоретично можемо ще 2 сякі покласти. Айно? Steam Engine. Так, добре.
На то мені треба желізо, наприклад. Желізо у мене Це що? Assembling machine. Що воно мені збирати? Ага, ког. Ког мені збирати так і нараз. А туйки просто желізо складує. Добре. Ага, і це мені путі складує. Це мені ког складує. Добре. Тепер я що можу вчинити? Можу вчинити Steam Engine, наприклад, один. Учинив їм. Можу його сюди покласти. Або мені його не треба, мені треба лабораторію. Ну. Є, добре. А дораз і покладемо. Раз покладемо ще сюди сись. Так. Сяк. Треба до нього тепер провести трубу. Айно. Де в нього були труби? Пішов? Супер. Йой, що пишете? Перероблює кога на гюга? Почти. Треба мені тут ту лабораторію. А що вона чинить? Consumes electricity. Добре. А де її можеш покласти, а головне, на що вона мені? Мені це все дуже інтересно. Де би на неї місто вибрати? Найби була туй, наприклад. Lab will consume consume scenes peak? Science pack. Lab will consume science packs and use them to research the selected technology. Добре. Technologies need a certain number of science packs to be completed, so using more labs will speed up your research as long as you feed them with science packs. А як мені тот science pack зробити? Use labs to research stone wall. Open the technology screen using the TK. Technology. Ого. Ага. Добре. Electronics available. А stone walls, як мені то? Ага, туй, все. Вижу. Start research. Ага, тепер мені треба все. Automation Science Pack. Добре, мені треба знати, як і це виробити. Так? Ага, поняв. Ото мені треба Copper та і COG-CC. Ну, і це я тепер можу вручну, або мені треба... В ідеалі мені треба то. Це не добрі, що я тут. Треба їх забрати. Воно у мене має бути десь туй, бо туй сюд ког, а туй є копер, та мені треба, аби воно подавалося сюди. Це зроблю стрім по терарії, йой, не знав, раз такого в планах не було. Тоді як ми то вчинимо? Нам треба сяк. Ні, навіть не так, ні. Вот сеть. Сюда. Сюда. Сяк. Тепер мені треба єдного. Так, ні, покладемо сюди цю лабораторію. Єдну туй. Та й можемо ще одну вчинити, наприклад. Можемо вчинити ще одну лабораторію. Тобто у нас були дві. Айно. Та єдну туй. Далі. Треба ним провести електрику. Сяк. Є у вас електрика? Є. Та треба сюди покласти.
та й сяк. Добре. Тепер мені треба CC роздавачі. Один сюди. Один сюди. Один сюди. Ну, сяк. Тепер і ког, і то має подаватися сюди. Ні, чекайте, що я чиню? Сюди. Я все недобрі роблю, Ну, не аж гет усе недобрі роблю, або маленько не так. Так, все раз забрати гет. Що за чупакабри набігають на фабрику? Тут, коротше, лорбауг такий, ось я на чужій планеті, і я навіть не знав, що це за планета, мені треба просто виціть утікнути. Або виціть утікнути, то треба... або виціть утікнути, то треба утікнути. Мало глупо звучить. Так, чекайте, мені треба цей автоматичний асемблер, він у мене є. Бойлер. Assembling machine. Мені треба assembling machine. Туйка мені треба assembling machine. Сяк. Так. Тепер це я можу забрати. Ну, тепер ког та й мідь будуть подаватися у Assembling Machine. Assembling Machine... Як мені зняти Selection із цього? Добре. Тепер Assembling Machine мені має щось виробляти. Select a recipe for assembling. Все. Він тепер мені буде складувати мідь та й тут гуліщатко у Automation Science Pack. Тепер мені треба виціть ще один конвейер, котрий буде нормально я це роблю? Видав нормально. Тепер мені треба ще один конвейер. Тот конвейер буде тут і Science Pack передавати у лабораторії. Так. Тепер я беру всі дві лабораторії, кладу єнутуй. Сяк би воно мало робити тепер. Мені це так видить. Значить, коги будуть подаватися сюди, і всі пластини будуть подаватися сюди. Пластини вже пішли. Тепер мені треба просто провести світло сюди, бо це все робило, так? Зачнемо з цього. Сюди. Все, він передається в Assembly. Assembly робить Automation Pack. Так? Може мені треба буде цих дві. Мені віддав цих асемблерів треба двох. Так, Technician, Assembling Machine. Нараз за цим. Тепер. Так. Тепер руку. Так. Сяк. Руку. Сяк. І світло. Світло сяк. Нормально? Нормально. Рецепт треба вибрати. Добре. Все, пішли ми. Так, що пишете? Ти дивився аніме? Якщо так, то яке твоє улюблене? Ника аніме, ника ви много чого.
Ага, я сі не можу збирати. Ну, тепер у мене все туй, а коги у мене на сесе. Всі коги, які у мене ся... Чекайте, всі коги, які у мене ся збирають, по факту оказуються туй на конвейерові. Тож лишніх у мене не буде. Ну, добре. Які маніме никав? Та много. Никавим і атаку на Титанів, Наруто, Бліч, всякий. Що мникав? Много мникав всякого. Та й коли одлетім, чу кабри можуть учинити космічної корабелі піти за тобою. Не факт. Не факт. Ну, скорше всього ж нет. О, чекайте. Дослідив стіну. Супер. Я дослідив стіну. А далі що? А яка мене дали ціль? Great. I can now build a wall to keep the enemies out. Then I can focus on more important matters. I need to scale up my production and research more advanced materials. Then I should be able to build a car. Ти мотор можеш по собі покласти? Ура, інчикає баньове стровання, айне. Use labs to research automobilism. Що, як? Автомобілізм? Як ото? Heavy armor. Logistics. Ну треба мені логістику, коротше. Інчикає баньомайстровання, то файно. Так, тут у нас нехватка... Щось взагалі виробляться. Камінь. Ага, добре. Добре. Є А це що таке? Це робить? Це не робить. Чого? Не розумію. Всі роблять. Це не робить. Ага, треба сюди воду довести. А як сюди воду можу провести? Ще і сей помпи треба. А мені воно ще треба тепер. Видав, треба буде. No input fluid. No input fluid. Добре, значить мені треба труби. І якось трубами провести сюди. Виціть можу взяти. Це не можу взяти виціть. Це можу виціть взяти. Це може ще якусь яку помпу. Кося всьому розуміє. Кося всьому розуміє, підказуйте мені, бо я слабенький. Сюди 10, добре. І була у мене ще лампа лишня. І може десь тут покласти. Бо це було видко. Це буде на стрімах Dashwood Paradox. Нагадайте мені, що парадокси чинять, я не пам'ятаю. Щось дуже знакоме. Або не можуся нагадати, що. Так, добрі. У мене тут щось взагалі вироблять. Ага, добре. Тут поступать угіль та й желізо. Желізо ся переплавлює на плити. Плити йдуть сюди. Частина плит збирається у шкоробоньку, частина плит йде на кога, частина плит йде на транспортний сесі. Добре, поняв. Тут вже знаємо, що це діє, тут мідь переплавлює, тут угілля добивати, ясно. Так, тут що у нас тут угілля добивати сюди, він йде на сесе, добре. Треба мені ще одну лампочку. Десь чинять лампи? Тут. Ну то треба мідні плити. Хочу си тут засвітити маленько. А, то тут є лампа. А чого вона не світить? Тут не є зато.
Так, Crusader King, Stellaris, Heart of Iron, Європа Universals. Ну. Все такі стратегії досить майтяжкі. Насправді, мав куплену туту. Анно 1404. Хотів їм то теж забавити. Айбо, видите, тільки бавок у очереді уж не встигав. Та й тепер насправді у швидкий час зайнятий в основному новоселицю. Бо новоселиця то сила. Добре, пообзираємо, що в нас тут. І це що? І це шкоробинька, і це що? Гантурет. Добре. А все цю шкоробиньку що мав класти? Бо той камінь, це я вже порозумів. Ага, можеш з каменя стіни чинити, так? Кіт я зроблю цей assembling machine. Stone brick. Ага. Made in stone furnace. Steel. Добре. Ага, я поняв. Добре, значить мені треба. Теперка. Я порозумів, мені треба сись камінь, ви ці тепер перевозити. Да, як. Це що? Це теж камньодобувалка, айно? Бурнер майнінг дріл, добре. Або сись електричний, сись ліпше. Мені треба просто виціть сюди. Ага, тут вже навіть є сись. Stone Bricks вже готові. Це дуже легко чинить. Сяк. Або треба вбити, бо то-то. Господи. Мені сю не треба. Мені треба електричну. Електричний смелтер. Як це він кличе? Stone Furnace. Boiler. Ні. Це не електричний печка, сісі. Ні, не електричний, слухайте. Ага. Треба мені, значить, сюди угіль передасти ще. Добре. Добрі. То доси складемо на місто. А от ні, не на місто, а ту його покладемо. Ту його покладемо. Ні, не так. Давайте, найбо ту і став. Ну, най ту і стоїть. Бо треба в нього угіль передасти. Як би то вчинити? Угіль у нас є ту, можеш виціть. Так, треба... У мене електрики раз доста, айно? Available power 900 кВт. Power output 300 кВт в основному. Ож, раз у мене із запасом. Айно, електрика. Ага, там логістика вже ся вивчила. Айно, тепер мені що треба? Що це? Logistic Science Pack треба. Ну. Мені треба сюди угіль виціть. Це не тяжко ся вчинити. А от ліпше цим боком. Сяк. А виціть руку просто покласти, та й готово.
А, я камінь не зачав, то. Тоже сяк. І світло тут. Ну, добре, тепер у мене має зачати чинитися камінь. Тепер би мені треба цю тиглу кудись теж складувати. Наприклад, я можу тут покласти секое, а в неї руку. Ага, а тут повного угля. Так, що мені вчинити? Що би мені вчинити, аби то розглотити? А як я можу? Я можу виціть якось позабирати лишній вугіль? Ні, я знав. Мені треба з другого бока було просто, аби уголь попадав. А як ото? Very hard. Та не very hard. Треба просто, аби угіль з другого бока на конвейер попадав. Там патронів вже немного. Так, думай, Мегалю, як би то вчинити? Very hard. Ну, тут успішний успіх. Все фунгує. Ти можеш навіть ще таких покласти. А де ми суд патрони? Я перше чинив. Ага, туй суд. Вісім сюди, нормально. Так, лоджистику вчинив, супер. Underground Belt, даже такое є. Splitter? Splits and joints transfer belts. Інтересно. Що мені з цим чинити? Як мені то зробити? I'm confused. Можеш учинити маніпулятор, який перекладає на другу сторону. Можеш, наприклад, учинити сяк. Тоже якусь будьку. Взяти маніпулятор, який буде сюди просто викладувати лишній вугіль. Або проблема, що він вдав буде брати не лише вугіль, а і камінь, айно? Айно, він буде брати і камінь. Це не дуже добрий. Туди все забираємо, кладемо готуй. Добре. Кладемо готує. Ні, це і так не буде добрі. Це і так не буде добрі. Треба придумати щось друге.
Треба придумати, аби сюди заходило з одного боку то, з другого боку то. А як то вчинити, я не знав. Хіба сись провести іншако. Хіба сяк провести. Немає раціонального, бо тепер камінь та й угіль будуть другим боком іти. Тепер сись мені туди не треба. Та й сесе мені не треба. Ну, я раз лише таке рішення придумав. Carpathian Cactus. Здоров. Це перший раз я бавлю Factorio, не зовсім. Я вже бавив 2 години. Ні, я бавив годину на другому стрімі. Значить, це другий раз я бавлю Factorio. Учини низ маніпулятор і ящик. То я вже було. Маніпулятор, який перекладує на другу сторону, я такої не знав. Не знав, би такое було. Добре, тепер у мене є тигла. І з тигли може чинити стіни, так? А як? Круто, є стіна. Ха! Є стіна, можеш всяк стіни вчинити. О, та я можу то. Де ми є Assembling Machine. Зараз у мене буде Assembling Machine, який чинить стіни. Я тільки один такий, що нічого не понімаю. І зайшов на цей стрім, щоб підтримати Мігаля. Ну би ти не знав. Underground Beltom вугіль на другу сторону може перевести, каже галичанин. І в принципі я то вже зробив. Просто не під землю. Та ми тут туди, знаєте, що вчинимо? Ми вчинимо ще й... Так, мені треба ще 2 шпори. Мені треба ще 2 шпори. Я вчиню дораз читову автоматизацію. Сяк. Тепер маніпуляторами я буду перекладувати у шпори угіль та й то. А далі... Йой, не добрі. Сись уже буде лишній. Так, патронів не є. Поняв? Патрони чинимо. У чому суть бавки? По факту строїти велику фабрику. Ні, ціль бавки така, ось треба спастися виціть на якусь другу планету. Треба спастися на якусь другу планету. Не так. Я тепер на якійсь планеті не знаю. Мені треба з неї утікнути. А я з неї утікнути можу лише на космічному корабльові. А тот космічний корабель мені треба з нуля построїти. Но, хвала Богу, я якийсь модний інженер. І я собі придумовую, як ото вчинити.
Я можу так? Ні, не можу. Добре. А так можу? Так можу, добре. Значить. Добре, тепер мені треба сись складач. Айно, складач. Один. Може навіть ще один мені треба, ні? Двома атакою буду чинити. Тут на нього много нападають. Треба мені стіни. Так. Каміння має много патронів, стіну чини. Та дораз. Це тонелем камінь бере. Лиш камінь, або я хочу тот процес автоматизувати. Хочу тот процес автоматизувати. Значить, мені треба буде світло. Туй. Ти туй видав. Так, а що мені тут треба вибрати? Стіну. Все, пішло. О, треба мені знати. Мені ся видати, що мені треба ще одну таку. Айно. Все не так. Все мені треба перенести буде. А ми тут учинимо. А я тут вже робив ще один Айно асемблер. Так. Ще одну руку сюди. А тут туди у другого бока. Сяк. І тут у мене буде результат моєї роботи. Но. Сяк. Треба мені ще одну руку. Де тут маніпулятор? Так, всі ще живі. Сюди мають мої стіни йти. Ага, так, всього вже не є патронів. А сесь розбили. Треба мені, значить, ще одну стрілячку. Турель. Ага, так, тут світлом не провів. Або і руку ми треба ще кину сюди. Так. Та й світло ми треба. Бо я тут ніч не вижу. Ну, ідуть стіни, добре. Потихи, помали. Все, стіни сестрот. Я автоматизував. Опа, вітаю, ти скачав бездонну яму для свого часу. Ну, супер. Сяк видав і буде. Слухай, як ти бавиш баньомайстровання і фабрику, то може забавиш Industrial Craft. Може. Воно все поміж собою дає як скапчано. Так розумію. Так, я тут можу супокійно класти ще один такий. Я так вижу, мені треба ще один асемблер. Йой! Так, а тепер уже проблемася починають. Де ми стрілячка? Так. Патрони. Так, це проблема.
Мені ся видить, мені ще й треба патрони то виробляти вже автоматично якось. Я через стіни буду догони стріляти, не знаєте? Так, ще мені треба, ще одну турель мені треба. Так. Мідь, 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 мідь. Мідь, желізо, желізо, желізо. Так, треба би видав і... А це що таке? Ага, мені треба тут поміняти СС рецепт. Мені треба було зелений рецепт. А що на нього треба? Хо-хо-хо-хо-хо. Ясно. Добре, з цим раз буду розбирати, раз треба безпеку. Так, чекайте, що ви пишете? У тебе нижній асемблер стін не робить. Нажми Alt. Реально не робить. Йому треба оповісти, бо він робив стіну. Тепер робить. Добре. Так. А я хотів ще стрілячку. Та й патронів до них. Кампець, страшно. Що я чиню? Я не встигав реагувати на це все. Ай-яй-яй-яй. Так. На, все, бери. Фух. Кампець. Можуть стріляти через стіни. Супер. Це Industrial Craft ще живе. Ну, я не пробував. Можу пак попробувати. Я не знав, що воно таке взагалі з себе представляє. Що то за Industrial Craft? Добре. Стіни суд. Все, я замурувався з одного бока, а мене стріляв з другого. Так. Ой, дуже тяжко. Так, це мені не підходить. Тут треба буде дораз це все міняти. Дораз. Раз треба безпеку. А я можу і сам стіну вчинити, так? З того, що в мене є. Айно. Сюди требася загородити. Тут много желіза, треба його так і захватити, видав. Тут желізо, видав, не безконечне, ні? Айно, там желізо не безконечне. Тройні стіни і 3-4 турелі. У тебе біом тяжкий. Ага. Поняв. Забруднення викликати фрасів. Тут йому ж турель або патрони треба. Я турелі наклав, патрони не поклав.
А це значить і патрони можеш автоматизувати, бо як ото онь туди доставляти, я собі не дуже представляв. Так. А можна як стіну кругом всього забруднення цього зробити концлагер? Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Так, добре, на перший час сяк. Ту їм поклав. Треба ще турелі. Желіза ще? Я вроді брав. Пак я брав желізо. А, я все так і пустив на то-то. Поняв. Добре. Сяк. Скорота виробу стін не така файна, як мені ся хотіло. Ну. Ліпше гнич. Так, раз це желізо захвачувати не буду. Майдорас. Майдорас продумав, як ото чинити. Так, турелі, де суд? Я клав в очі. Ага, вони ще на очереді, добре. О-о-о. Так, тут треба утовщати, бо той фурт нападав. Айно. Патронів треба буде много, та не парся, автоматизовуй. Все автоматизовуй. Турелі і патрони. Ну, пак ясно ж треба би все автоматизовувати, бо я не знав раз як. Значить, це в мене тут просто пусті дві руки. А, не пусті. Може воно у турель мало патрони якраз заводить. Кампець 3, тут і. А я можу ці штуки ремонтувати якось? Видав не дуже. Шпагетони чи не, ти кажеш? Ну, пакінчак і не буде, раз мушуся розібрати, як це фунгує. Так, сюди поклав немного. Покладу много. Тут ще нормально. Тут ще одна. Тут ще нормально, добре. Йдемо сюди никати. Тут немного сталося. Тут нормально. Я думаю, ще були. Так, значить, треба вчинити виробу патронів. Як би то зробити? У мене тут є желізо. Мені, наприклад, ну, сих доста. Сись може робити патрони? Може, ні? Сись може робити патрони. А на то треба лише желізо. Та все, він може тепер робити патрони замість цих. Це я можу собі в інвентар забрати, сість буде робити патрони. Ну, то я буду лише приходити забирати туди. Раз доставку на всі тут я не зроблю. Що? Ай, ну і це перше проходження. Ну ні, я проходжу туторіал тепер.
Світ тут, скорше всього, не лишиться, бо я тепер бавлю демо. О, ще це не повний Факторіо, я його ще не купив, я лише загрузив демку. Значить, скорше всього, то так не буде. Я так розумів, ож. Ого, направду, тут треба такий двойний, тройний. Factory must grow. Де ж є інженер? Айно, чинить цілий завод, а собі хижу покласти не Evolution, ні? Ну, раз сяк. Нігде не жиє, він навіть не спить, кіть видиш. Фурт ходить, щось нараблять. Добре, я хотів сюди провести води, бо ще й все робило. Но не знав як. Мені треба ще одну всяку помпу. Значить, ні? Всяк. А з неї трубу. А далі. Такі дві мені тепер треба. Так, як ото фунгує? Сяк, сяк. Пішло? Я не поняв. Working, добре. А, все, пішло. Фух. Пішло. Доста було всяко чинити. Може то не чоловік, а то робив. Може бути. А чого дослідження не йдуть? Бо я ніч не досліджую. Електроніку. Зачнімо електроніку. У мене ніяка яка проблема, може ти будеш знати, підказати. Ну, навіть не проблема, а просто я тут зробив таку штуку, видиш? Сися збирати Automation Science Pack. Тут лабораторії проводять дослідження, або мені тепер треба сись Logistic Science Pack, а на нього треба Transport Bell, та й треба на нього сись, а я... Мені тепер все треба автоматизовувати. То трансгуманістична людина, наприклад, пофікшений баг, аж треба спати. Ну, коби. Так. Добрі. А як їх поскладувати? Я їх можу якось руками забрати з того? О, я можу... То ящик, точно. Я можу тут покласти ящик, сяк. Айно, і маніпулятором сяк. Все, лишні тут будуть. Добре. Фух. О, мені то все треба автоматизувати, супер. Що я можу далі ресерчити? Сесія ресерчить тепер. Добре. Так. Турелі ще можна класти. А я хотів би якось патрони мені складу. Ага, сись мені робить патрони, добре. Добрі.
В смислі F збирає речі. Ага. Ож, можеш просто із цього позбирати на F. Поняв. Угу. Порозумівем. Пояс для швидкого доступу. Ага. А як його? Угу. Поняв. Поняв, щось таке. Я ще щось хотів сюди. Я хотів ще один стінозбирач класти, мені сьогодні. Я хотів покласти ще один стінозбирач. Так. Ну, то я давно міг ту собі накласти, а я просто не знав за то, так? Я можу без потреби в інвентарі, я можу так і ту, айно. Ну, супер. Значить, треба придумати, як ще камінь чинити. Все тут не добрі стоїть. Все тут в мене все не добрі. Тут мав бути шпор. Так. Все у мене якось через вузицю тут. Треба було б ще сяк видав. І ні. Щось мені це не любить. Я можу тут шпори мати, або ліпше їх сяк мати. Бо тут у мене міста не є. Тут у мене міста не є, мені ся тут заважать. А от сюди горі його можу пустити. Можу його горі пустити насправді. Значить, мені треба той шпор. Десь у мене шпор був. Оба туди. Так. Так, сегет виціть. Сегет виціть. Там світло десь було. Світло тут покладемо. Ага, кі очищать з руки, ти казав. З чимся не присохтував. Добре. Тепер руку сюди, руку сюди, руку сюди. І із них вон. Сюди та й сюди. Сяк. Сяк. Ну, а тепер уже як мінімум 3 шпори роблять. Вже ліпше. Ти що, ніч не чиниш?
Сись не знав, що він має чинити стіни. Но. Прогрес. Здоров'я, Владю. Буду по Twitter бавити Майнкрафт. Так що говорю много. Будуся старати. Десь у нього там ще й сі лампи були, пару штук учень. Так, патрони. Нормально ще. Стіна, 13. Дуже слабенько стіна чинить насправді. Ну, тут зверху у мене вже файна така читава троїта стіна. Все вже визират мало ліпше, у мене вже 3 шпори чинять камінь. А може треба мені ще, ні? Треба мені більше. Тут вода вже не треба укріпляти, сюди вже треба укріпляти. Добре. Що в мене тут? Яка берлінська стіна? Інопланетна стіна в даний момент. Так, тут йду тихенько, нікого не киват. Тут щось потемки, можеш запалити світло. А цяк. Автоматизуй конвейери. Ну, куби. Що мені треба автоматизувати? Сись узол раз тут робить. Що він робить? Мені тут треба щось чинити. Значить, у мене був збирач, який чинив. У мене був збирач, який мені чинив CC путі. Я його переформатував на патрони. А може путі і треба було лишити, бо воно йшло сюди. По всьому треба путі, або Logistic Pack чинити. Мені треба ще збирачі CC. Мені треба автоматизовані збирачі. Ще вчиню 2. Так, можеш продовжити сись. Електроніка розроблена. Конвейери і роборуку треба автоматизувати. Почни з конвейерів, вони май прості. Fast Inceptor. Не знаю, нащо він на буде раз. Значить, конвейери автоматизувати. Як ти то видиш? Бо яся в тому не дуже розумію. Ну, тут у мене явно заглохло все. Ви ці все можеш продовжити далі кудись. Або куди? Та й нащо? Що мені далі треба збирати? Я можу ще пару лабораторій вчинити, які б, наприклад, робили сив зелену штуку. Айно, сись збира далі челени. Клади завод і вибери конвейер. Ну, порозуміємо. Ось збирачку чинити. Assembling this machine, так? То в мене таке є. Ну, було, як мінімум. Сись замість патронів чинив у мене конвейери. Сисі хочу пустити. Транспорт белт. Зайсе ти кажеш, айно? Привіт, ми, можливо, в серпні поїдемо в Карпати. Які місця порадиш відвідати? Я от таки знав. Що вам інтересно? Це ви хочете десь на природу йти, це так, де в музеї, це вам домак має інтересний якийсь місний, не знаю, кафе, ресторани. Дуже без контекста до мене прийшли, я не можу нараз вам таке нарадити. Я вам наражу, щось мені любить, а ви прийдете, вам все не полюбить. Та я пак буду винуватий. Ну,
Або автоматизувати транспорт белт, можемо такое ще вчинити. Айно, ж можемо тут покласти цей збирак. Йой, недобрі. Недобрі, його треба було май у бока покласти. Сяк. Ну так, сяк. Сі в мене будуть, значить, сині тут і чинити. Сись най у мене чинить транспорт белт. Сись най чинить роборуку желізну. Ага. Бо йому треба коги виціть. Та й Electronic Circuit. А у мене Electronic Circuit як збирати? Треба мені, значить, раз Electronic Circuit збирати перед цим. Так, чекай. Роборуку мені треба... Burner інсертер. А це мені треба просто інсертер. А, чекай, а на синю ту штуку що мені треба? На зелену. Інсертер, ага. Тот, що найсложний. На нього треба коги. Айно, треба асемблер на електросхему туй. Електросхема якраз не тяжкося чинить. Copper cable. Або на то мені треба copper cable чинити із копера. Айно, мені треба мідні проводи туй чинити. Туй десь. Цей снайбо чинив мідні проводи, наприклад. Так. Із мідних дали мідні проводи, мені треба буде убочинити сяку схему. А на то треба желізну плиту ще. Мама мія. А желізні плити туй. Так. Ану. Попробую то з результата чинити. Так. Я виціть. Нет. Не добрі. Не добрі. Нет. Не добрі. Так. Нет. Представимо собі, ось тут у мене будуть йти. Представимо собі, ось виціть у мене будуть йти мідні проводи. Айно, кить мені треба чинити сі зелені штуки. Значить, мені треба інсертер. Так, мідні проводи. Виціть я можу желізо брати. А желізо можу тут перечинювати на коги. Або коги у мене вже тут йдуть. Ні, коги у мене вже тут йдуть. Коги я можу виціть брати. Не коги, мені треба желізні плити. Плити у мене тут йдуть. Добре. Добре, учинім сяк. Так. Представимо собі, ось з того боку у мене йдуть плити, з того боку у мене йдуть туті. Значить, тут транспорт белт можеся збирати. Добре. Я раз дуже примітивно, то так. Значить, наприклад, сись у мене буде збирати що? Сись у мене буде збирати транспорт белт. А, там треба коги. Хмарити зелені. Коги у мене тут йдуть. Та треба там було коги. Добре. Маленько дурачком себе чув тепер. Гюга ми мож отогнати Чупагабр, айно. Євгенію, добре, майтеся, що я можу вчинити? Кіть це не розуміємо.
Значить, плити мені треба. Бо мені треба і плити, і коги в одному місці. У мене когися десь тут складували все. Не може їх виціть якось окремо направити? Видав, ні. Ай, ну можеш видав покласти на коги окреме, правду кажеш. Туди туй кладемо. Так, кладемо один туй. А що воно так? Воно так не буде діла. Всяк. Добре. Туди кітсись у мене буде чинити, наприклад. Ні, транспорт белт не може. Сись може чинити. Ну я хотів, щоб з цього боку були руки, а з цього були транспорт белт, так? То туди мені треба просто... Туди сись лишній. Так, не творіться, я все ще не бавив, так? Я в цьому ще не розумів. Можеш легше зробити туди. Так буде нормально, бо так будуть попадати і плити, і коги. Сись буде виробляти коги. Тоді... Добре, з цим понятно. Плити і коги там будуть. Тепер треба мені з цього боку руки. Значить, Electronic Circuit. Мені треба желізні плити. Плити он тут будуть. О, там у мене якийсь сплітер ще був. А що він робить? Splits or joins transport belts cargo. Давно не нападали на правду. Щось стало? Щось стало ж кусаки не нападали? Не знав. Маленько ся усилимо. Добре. Є проблемка. Проблемка така. Це ми раз заберемо. То мені треба і желізні плити, і коги, і electronic circuit at the same time. Так? Сись якраз у мене теоретично має чинити коги. Так? Ну, кітсись буде чинити коги, значить по цій лінії мені будуть попадати коги і желізні плити виціть. Так? Так. Коги і желізні плити. Супер. Значить, туйки ми можемо класти збирача. Мігалю здоров. Здоровля.
Може проведи верхню стінку крутим путем до скали. Менше стінок треба буде. Та ні, нормально там. Май велика орда кусак буде, це що? Не знаю, може буде май велика, може не буде. Добре, тепер я собі так представляв, що СС у мене буде збирати що? Буде збирати сесю біду. Значить, із цього боку мені треба буде лише мідні туті. Пластини. Не мідні пластини, а сюркіти. Так. Сись має проводя чинити. Так, проводя. Бо сись робив проводя, то треба йому виціть лише мідні пластини получати. Так, так. Тепер. Ще один збирач. Йоу. Ну, і це, в принципі, нормально. Тепер ще один збирач туй, котрий буде збирати сись лоджістик прикол. Ні? Ні, він буде збирати транспорт белт. Так, так. Бо він туди має стояти не туй, а піцицько має до бока. Най буде туй. Треба ми цих пару собі ще вчинити. Так. Добре, значить. Сись що мав робити, я вже забув. Ага, сись має робити, значить, транспорт белт. Із когів та й пластин. Так. А як уже будемо мати і сесі. Та маємо мати ще один збирач, котрий буде на конець із всієї біди чинити сесі зелені штуки. Так, так. Фух, хвала Богу. А ну. Не знав, правда, як ото тепер буде робити все. Йой, в мене дерева не є. Так, ту їм за руку забив. Ага, ту електрика ще не є. Ну, буде діло. Когося не роблять. Чогося кого не роблять. А, бо я... Бо сись має у другого бока стояти. Робиш кого?
робиш? А си що? А, ну, ясно. Або якось нелогічно. Я думав, то ж зараз заробить. Так я думав. А воно не заробить. Це не можеш ліс якось автоматично рубати? Я взагалі без поняття, чесно. Не знав, це можеш ліс автоматично рубати. Ну, вижу ж раз сися роблять, а й сися не роблять. Чого? Бо не є в мене сюркітів всіх. А вони ся сюди не докладуть чогось. А чогось не докладуть? А! Пф, та бо... Тихо будь. Так. Добре. Сись буде чинити... Так, ще раз. Як ця штука чинить? Ага, мені треба желізо. Ой. Це все не добрі. Це все, що тут є, це все не добрі. Так, не никайте на нього даже. Це все не добрі було. Ну як все? Не зовсім усе. Припустимо, що сись один нормально робив ког, так? Бо мені треба плити далі, щоб йшли. Так. Да, як сюди. Та бо зміригувавимся. Сись буде чинити ког. Далі. Ще один із когів має чинити... Ще один із когів мав би чинити то-то. Транспорт белт. Він може виціть забирати і так ось сюди класти. Або, ні, то не добра ідея буде. Його ліпше з другого бока покласти. Так, сись тут буде, значить, транспорт белт чинити. Далі. Треба мені... сись один буде чинити мідні сюркіти. Так. Далі туйка, мені треба ще одного. Як би то було? Мені так інтересно і все складати. Зараз попробую скачати. Ну, із доброго, що можу оповісти Ники. Я бавлю тепер демку, і вони в демці предлагають цілий туторіал безплатно. Також ти можеш собі скачати і пройти туторіал безплатно. Можеш купити бавку потім. Я дотепер бавлю туторіал. Це вже другий стрім, я бавлю туторіал. Так. Добре, сись буде сіркута чинити. Далі, із сіркутів мені треба буде чинити... Господичку, сись Electronic Circuit, так? Його можеш класти туй. Його можеш класти туй. Так. Добре, тепер із Electronic Circuitів всіх я можу робити що? Я можу робити Iron Plate, Electronic Circuit, я можу робити сесіна. І це мені треба буде окремий цей збирач. Туй.
коги мені дали, будуть йти сюди. І, або... Не знаю. Зараз будемо видіти. Просто мені ся видно, що в мене заб'ється сись. Просто. Entity is being damaged. Я єно що переживав, що в мене, коротше, на syslin будуть йти entity трьох типів. Желізні плити, дрюття та й коги. Можу тобі схему повісти, але то не цікаво. Ну, пак правда, не то-то. А, патрони вгорі не є. Зараз ідемо пообзираємо. Воно бути й таке. Ну, а направду, вже ні в кого патронів не є. Лиш 43 стіни, кампець. Немного. Йой, не знав, це буде фунгувати. Ну, тут будуть коги та й желізні пластини. А електронні сюркіти він теоретично має напряму закладувати з цього сюди. Я не знав, це все буде робити. Це не можу провести конвейер, бо патронися складали? Можу. Або ото... У мене тепер на то ментальної сили не хватить. Недоста буде. Я тепер пробував до Мак другу фабрику вчинити. І мені на то хиблять... хибить мемінтя, коротше. Ну, пробувати. Пробуватися запущати.
Робить. Фух, робить, но видав ненадовго. Сеся дораз заткат, ні? Ну, уже в нього вчинений он єден. Мідні провода неправильно складуються. Їх треба якось на окрему лінію виводити, ні? А ну я так попробую. Я так попробую б... Я так попробую, бо мідні провода на окрему лінію складувалися. Бо тут то та сама проблема тепер виходить. Добре, я єнну зробив, а далі він не може зробити, бо він чекат сесю, інсертер, а він там в очереді далеко. Та мені треба теж мені сесь узел треба переробити. Так. Мені сесь узел треба переробити, бо так само йшли два конвейери, наприклад. Так, все забрати, наприклад. І все. А туй. Чинити ще один. Так. І б сись на один бік складував, сись на другий. Так. Нараз в асемблер складу інгредієнти. Як варіант. А я можу? Я можу. Я можу? Я можу. Нараз в асемблер складувати інгредієнти. Видав. А тут мені треба желізо, а тут мені треба ког. Ну, типа фунгує, не знав. Желіза мало. Ура, аж 2. Мені треба більше желізних цих плит виробляти. А ведь просто їх не складувати туй. Просто їх не складувати туй, та їх буде більше йти в долину. Ну, кого і желізо теж буду заїдати. Їх, значить, треба якось поокреме було вести. А я не знав як. Ну, тут вже, в принципі, засіклося, айно. Мені треба кого і желізо якось окреме вести, значить, туди. Ні. Мені треба було кого і желізо вести окремо, бо мені кого треба і туй, і туй. Мені треба, значить, сись цілий узол виробив, у мене, значить, неправильно зроблений. Сплітерами так порішати об шестерні на одну лінію. Не знав. Я не знав, як то робити. Сплітер. Що
Ні, сплітер. Ага, сплітер сплітить на дві лінії. У мене є сплітер, або я не знав, як він, значить, дві лінії зробить. Ні? Через єдине з желізом. Або тут ще CC. Ага, я можу зробити не так. Я можу, наприклад. У мене є подземні конвейери. А що я з ними можу зробити? Подземні конвейери, добре. І що тепер далі? Значить, я можу, наприклад, і се тут взагалі не брати, так? Подземний конвейер. Добре, де ти? Де ти, подземний конвейер? Сяк. А тут десь вийти йому, так? Ні, не так. Ну, близько, близько. Так, ось. Нормально провести мідь. Ось мідні проводи. Хочу поїсти. Дякую. Карамельний гарячий шоколад. Дякую. Нормально провести мідь. Хочеш оповісти ось якраз ці мідні шнури, бо вони мені треба лише туй. Вертикально аж туди. Вертикально хочу повісти аж виціть сюди, наприклад, так? Так. Капець комедія. Ну, цих уже 11. В принципі, це ліпше генич, або дуже-дуже потихо, дуже неоптимально. Мені воно взагалі треба на сяку лабораторію. Замінити вертикальний конвейер із шестернями на подземний, а мідний провести наземним. Вертикальний із шестернями сись. Ага, ну, значить. Шестерень мені треба лише туй. Хочу повісти, ось, наприклад. Ось шестерні провести сюди якось під землю, так? Мідь у баню майстровані красна, но нікому не треба, ну. Ай, ну золота жона принесла мені то. Так, а туй... Ой, не туй, або... В принципі... Так, а туй подземний. Сяк. Далі з того подземного вийти сюди. Ні. А як виход із нього вчинити? А, ось це подалеко видав. Все видав подалекому. Я порозумів твоє рішення, лише це видав дуже далеко.
Ож, мені кого ту... А, ні, мені ту і кого треба. Мені ту і кого треба, то я то мало не добрі туди подумав. Або я міг кого вивести туй. Мені їх треба туй і туй. Я мало все нелогічно зробив. Щось у мене стоїть просто. А, та бо я не то. Я не запустив тот research. Що мені треба? Все, logistics. Так. Я все вже видав казав, бо Майнкрафт явно легший мені. Ти можеш паузу нажати якусь? Не можеш. То сюди і то треба було, ну то. Коротше. Так, треба подумати, як все автоматизувати тут ліпше. Значить, мені треба сесю лише туй. Так. Майнкрафт легший, кіт не встановлювати Industrial Craft. Ну, гонно бити. А на що я це роблю? Що я роблю? Я роблю то саме. Я зараз просто вручну скорше на складу, та й висвищуся на авто. Що? Кого на конвейер не підуть? Чого? Мені кого треба сюди. І треба сюди. І то маленько нелогічно. Було б теоретично легше, коли я туй збирав. Бо я туй збирав і сі, а тую бо я збирав туті. І сі. Нет. Нет, я зась дурницю зробив. То би не було легше. Я маленько зависки, чесно. Айно, Владю. Кого то факторівський гюге?
Стратегія. Ну. А ти що думав? Ти думав, що таке Факторіо? Факторіо то така дуже непроста бавка. Значить, як мені ці шестерні сюди привезти? Так би то було і туди, і туди. Є у мене цей сплітер. О, та я його можу... Угу. Я туди можу попробувати так. Аж я сись кладу ту піцецько вище, так. І закладу у нього сесе, він у мене буде робити сесі шестерні. Де суту біду? Так. Далі, він то буде викладувати на простий конвейер сюди. Так. Сяк. Далі, тут у мене буде сплітер сись, котрий то буде перечинювати на 2. Єден у мене має йти сюди, а єден он сюди. Це сяк може буде вчинити? Кого владів то шестерні? Шестерні. Сякі никай. Добре, сесе мені сплітитися надвоє, руненько. Добрі. Який мені з того тепер взагалі хосен? Єден можу пустити сюди, бо він попадав сюди. Так. Так, якось. А єден я хотів сюди якось пустити, бо не пам'ятаю як. Як під землю проведу, та я ту його можу вивести, ні? Да, як сяк. Сяк. Та й сяк. Лиш ту вже сість треба підземний мені. Айно, видав. Сяк, айно. Ага, він не досігат. Він лише на сіко блоків годин. Поняв. Так. Треба буде так попробувати, каже Анім. Це мене очі не болять? Мене очі фурт болять. У всьому мій секрет. А тебе очі не болять від майнкрафтовських коцок, фурт, з перед очима? Туди сяко то не буде. То треба якось інше учинити. Фух, і чесно, я читаво змучився вже від цього. І ця бавка дуже інтенсивна на думання. Ми лише годину бавимо. Ми вже 2 години бавимо.
Фу, та де? Та де? Слухайте, в мене є пропозиція. У мене є пропозиція. Я Сеседора закривав і йду Майнкрафт бавити. Як вам така пропозиція? Ну бо я вже 2 години. Я се 2 години вже пробував вимудрувати. Ні, ну, мало більше годину, бо перед цим я вчинив на сесі чолини склянки вирубу, бо це було доста легко. Це було супер легко, взагалі. На майн треба. Айно, на майн треба позирати квадратними очима, та не будуть боліти. А й це вже домак другий уровень, я не знав, що з цим чинити. Послідня проба. Так. Да, як сяк. Або треба кого ще далі. Сяк не піде діло. Ого, як мені весело, воно просто тяжко, воно заставляє читаво думати. Йой, кактусе, якась нова бавка мені тепер нікуди не заходить. У мене є цілий список бавок, які я хочу побавити, у мене на них не є час. Наприклад, Factorio, Сеся була одною з них. Ну, воно насправді інтересно. Слухай. Гедзику. То-то-то. Все інтересно. Сложно, но інтересно. Треба просто порозуміти, що мені дали з цим чинити. А так. Так ти його будеш забирати. Ні, сяк ти його не будеш забирати. Сяк ти його будеш забирати? А чого не забереш? Добре, а кіть сись. У мене лише вопроси з тим, це будеш все забирати. Будеш, добре. Туди. Туди ми беремо далі сись підземний. Так. Добре. Ну, це вже щось мало інтересне. І маніпулятор з когами сюди, так? Тепер буде годен доставляти кого і туди, і туди.
Ну, або проблема. Сюди кого тепер не попадав, то вони треба туй. О, я знав, як то зробити. Ну, а тепер теоретично коги проходять сюди. Та не теоретично, по факту вони мають проходити сюди. Значить, частина буде йти сюди, а друга буде йти сюди долі. Сюди долі і буде попадати зась на цю лінію сюди у другий шор. Друге діло аж помало желіза туйка, так. І все мені туй взагалі вже не треба. Де хоч патронів зарядиме. Туй, наприклад, кінчилися. Ну, якраз. Потихо. Якось ото буде. Добре. Обсталося мені придумати якісі. Треба мені сюди доправляти. Автоматизую очі, бо позирати на факторію. Все буде добріно. Теоретично сяк мож. Не знав, це буде фунгувати. Це буде нормально фунгувати. Скорше всього, і це буде лупина засяйно. Ага, я і ту руку забрав. Ні, ну сюди лишні сюркети виходять, котрі все мало не добрі і так. І так не оптимально. І з цими мідними проводями у мене ж. Перемісти асемблер схемами направо і все ізі. Думаєш? Асемблер з схемами направо. Значить, мені треба схеми. А, слухай, ну, це звучить як раціональне рішення. Ага, мало не добрі і так. Треба сюди би було. Треба так сей забрати. Сяк покласти. Сяк.
А тепер кого треба? Де нам тут кого? Так, кого в нас тут? Щось слабося виробляють. Ну, задумка добра. Задумка добра, просто не встигатися. Корабель? Ні, це не RimWorld. Той корабель не таку ціль має, видав. А ні, таку. Тоже втікти з планети, ні? Так. Ні. Ні, нормально було. Ну, не нормально було, но... Я щось таке собі і хотів тепер зробити. Туди мені його треба достуй класти. І тепер к... Сяк. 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 Так, добре. Тепер. Так, ти будеш схеми робити. Бо желізо ще треба. Мало подалеко желізо одня. Хіба й се посунути ще мало має догорі. Сяк. Тепер. Цей корабель з розряду по тому. І це лише туторіал. Тут до корабля ще не знав, кілько стівок годин геймплея. Я раз не годен синю склянку зробити. Зелену. Я раз не годен зелену склянку зробити. Який корабель? Ну. Тут намного в тому й тяжко гів. Тут то намного май тяжко гів RimWorld'ові. Розумієш? Файний компонемент, Томаше? Ти за що, Іпін, кажеш? Я се можу зверху покласти, ні? Сяк. Ні, то мені треба ще на один блок вище. Сяк. Бо я тепер міг сяк класти. Сяк класти желізо сюди. Так. А от сіть. Да, як сяк. Страшна наркоманія получилася, айбо. Теоретично мало би фунгувати. Сись робить шнури, сесі шнури тут будуть все складувати все. Треба му лиш желізо. А желіза щось помало летить. Може мені це взагалі не треба раз складувати. Я можуся на паузу раз покласти. Мені тільки чолених баночок раз не треба. У мене їх до блуду.
Автомобілізму то яка хвороба? Ні. Хоч всякое воно бути. Спагетті, ура! Якийсь радий. Добре. Треба, значить, мені хиблять желізні плити. Чого? Бо туся роблять патрони, на патрони треба. Або на ісі кого мені то вже не дуже треба. А кить я той раз зобру сесета, мені буде просто більше желізася виробляти. Ну, тепер желізо буде проходити сюди, маленько більше, або все піде на кого, а сюди буде недостача засяйно. Члени склянки. Ну, щось таке. Automation Science Pack. Все, ученим треба випитися яку склянку, би щось продумати, бися заадвансити у технологію. Ну, видиш, я кого пустив сюди отсяк, бо вони сюди в другий шор йшли. А схему я окремо доставляв, не з цим самим конвейером. Пішли кого. Тепер кого пішли сюди, добре. Сесі ще чекати желізо, тут треба дуже много желіза. Мені сього хибить. Треба, видав, зачинати туйк. То. Добре. Поняв. Зараз попробуємо тут дещо загородити. Поникаємо, це буде з того щось. Так, сутуня стрілячки ще? Ні. Треба вчинити. Заспліть желізо на кого і пусти половину. Що? Ага. Оштуй. Айно, засплітити. Слухай, добра думка. Значить, де у мене там сплітер? Такий. Значить, я то пущу сяк. Наприклад, сяк я пущу половку туди, си забирав. Сись мені треба мало посунути. Сись мені треба посунути, Слухай, дуже добра думка. Кого? Ну тепер сюди попадать лише половка желіза. Половка сюди. Ну треба класти двоєний путь, аби Гога не залізла. Ти все правильно повів. Тепер мені треба самое желізо. Туйся плавить желізо, значить мені треба виціть конвейер вивести сюди ще. Якось так. Да, як сяк. Тепер тут мені треба би електродриль у мене був. Burner Mining Drill. Ні, мені треба електродриль. Mining Electric Drill. Сяк.
Сякий. Далі треба з нього руку. Тепер до них треба ще світло довести. Пішло? Ага, тут він напряму. Ага, так, no mineable resources. Поняв. Значить, усього взагалі кінчилося. Та й усього ся кінчило. Ага. То в мене вже желіза просто вже не є. Так. Значить, електромайнер. Сяк. Всі, пішло. Сисі ще має. Сисі ще має, добре. А сись я щось не добрів. Він, коротше. Ага, він годен без руки. Так, туся щось дуже темно. А ну, включимо світло. Так. Сись годен такої без руки на сись класти. Сяк. О, супер, пішло. Фух. На вході засплітити. На вході куди? Тут? Мені сьогодні я добре зробив. Половка сюди, половка сюди. Уже пішло. Уже ся мало майчиняти зелені. Уже туй коги. О, вже туй коги теж йдуть. Фунгує. Фунгує, тепер і зелену водичку теж роблять. Ура! Так, треба мені було ще стрілячку. Туй. Та й туй видав, не похобит. Так, ідімо візьмемо патрони. Добре. Таку і половку з цих можу покласти сьому, та й половку сьому. Бо я так розумію, що то шумить, гудить, то приманює тих богарів страшних. Ну, щось маленько вже визирать не файно, айбо робить. Добре зробив, лише недобре, що читаш чат із задержку. Ну, і там, перебачте, я на то не вливав, як скоро я читав чат. Мусите розуміти, ось... Output full, ага, ось не встигати. Добре. Все, поняв. Я не можу скорше читати чат. Ну, просто бо я мав і сюди увагу звертати, і туди увагу звертати. То тяжко. Не сердіться, будьте добрі. Будьте добрі, не сердіться. О, як тут із патронами. Нормально, ще добре. Так. А чого? Де тут стіна? А, камінь ся кінчив. Кінчився камінь. Ага. Поняв. Треба якось так. Ніч мені кажіть.
Добре, це було не дуже добре рішення. Так, а як його? Так, треба туди його десь... Треба, бо він на сисю половку метал. То просто ці в руці туди прикапчав, ні? Воно фунгує так і фунгувало перед цим. Щось не треба вже туди. Так. Ну, добре. Він би тепер мав класти на дальній сиськус. О, добре, все, пішло. Супер. Я повернувся. Супер. Добре, радий ми вас видіти. Все так, пише галичанин. Навіть не уявляю, що на стрімі міг би ефективніше думати. Ото не лише то, що на стрімі, просто тобі треба паралельно процесити то, що тобі пишуть люди, і то, що щось тут діє. А ще мусите розуміти, що це не май легка бавка, ось я в такому експірієнсі мав дуже немного. Та не сердіться, кіт щось десь не встигав прочитати. Я то не нароком чиню. Добре. Ми плюс-мінус все. А яка у нас ціль? Ага, use labs to research automobilism. У мене вже в процесі ресерча, добре. Ну, то в мене вже є прогрес. Я автоматизував виробництво цих зелених баночок. Могло би бути майщиковно, або вже як є. Хибить желізо? Іде желізо. Айно, раз має велика проблема якраз із желізом, або вже йде. Видко ж цих зелених мікросхем я виробляв много більше як желіза, а желізо мені ще тут треба ділити, аби і когося робили. То і коги у мене теж то. Назберуть. Ну, тося навіть не треба чинити, ось Майнкрафт має легкий. Бо Майнкрафт многом має легкий. Ну, цю логістику я розробляв уже 23%. Уже 23%. А після цієї логістики мені ще треба буде цей автомобілізм. То буде довго. Я не знав, це ми низько то встигнемо. Просто би сте розуміли. Так, я сюди патрони заклав, ні? Так, всі стіни туди можу забрати. Так, і сесі, а мало вище туди. Так, 6. Всяк фортифікацію вчинити ще. Так, і сюди маленько. Айно, і це лише 25%, та навіть не так, це лише 25% всього ресерча логістики. А там, видите, я СС зробив, далі логістика 2, СС, а далі мені треба буде автомобілізм. Та тут геймплея на мільйон годин. Так, що у мене скоро кінчить камінь. У мене скоро кінчиться все родовище каміння, то мені треба буде щось думати друге. Як мені стіну чинити? Де у мене тут ще камінь годин бути? Я тут на карті більш камінь ніде не вижу. Все, значить, це усій камінь, який я міг зробити, такий
Та й все. Кілька зелених банок у ладі. Може упиратися в одну лабораторію? 18. Або я і челині вручну сюди клав. Я брав челині, видиш, сяк. Сяк. Та й кладу сюди. Сяк. Упиратися, ну. Айно, могла б бути ще одна лабораторія, в принципі. Правду кажеш. Покласти ще лабораторії і попробувати їх годувати нараз і тим і тим. Ну, треба попробувати, ану. Вчинимо ще пару лабораторій. Значить, це все треба буде забрати. В ці треба буде ще один підземний тот вчинити. Лабораторії можуть брати інгредієнти з других лабораторій? Ага. Що? Лабораторії можуть брати інгредієнти з других лабораторій. Інтересно. Так, сюди буде йти челена, сюди буде йти зелена, так? То треба було на один блок ближе. Ай, ну то треба було на один блок ближе. А ні, нормально, бо це не нормально. А я їх можу... Я їх можу скапчати. Чекай, тихо будь. Так. І тепер або я в сіть викладував сюди. Сяк. А сюди челена обійшла. Так, а тепер... А челена як буде йти? По другів, добре. А тепер лабораторії. Автоматизація з синьої в членої просто на мільярд процентів. Може то якось так попробувати зробити? Де ми тут? Маніпулятори. А, сість май далеко. Добре. На Хойку має більше часу, чим на факторію, можеш повірити. Хойку то що? Пан Володимир, здоров'я! Здоров'я, ми тут видимо, кіть видите, ми тут збираємо дуже непросту штуку. У нас тут якась хімічна лабораторія. Ні, насправді це факторіо. Це бавка, яку я лише учуся бавити. В принципі, на одного боку то саме, що в Майнкрафту. У вас тут якісь ресурси, і ви можете робити якісь автоматичні ферми.
Просто той уровень той автоматизації в много раз май сложний. Ага, тут у мене ліс. Виціть на мене, видав, не будуть нападати, ні? Hearts of Iron? Hearts of Iron. Ага. То там, де політика всяка. Ядерну бомбу. Та де? Коби. А знаєте, у мене тепер логістика другого уровня. Faster and more flexible ways of transportation. Далі я собі придумав автомобіль. І це все тепер коби зробити автомобіль. Розумієте? Пан Володимир. Автомобіль. Так, я сюди навіть ніч не кладу, на мене насправді більше нападають лише зверхи, та я зверхи патрони і буду домітувати. Туйкіко. 36, 31, 37, 62. Та й той раз не дуже треба. Так, у мене ся туй кінчить камінь. Я не знав, яка в нього... Ну, коли ся кінчить камінь, то все, то вже не буду годен. Там дотеперістов, дякую, якась біда. Я раз не придумав, як я буду збирати донати, насправді. Та й кіть буду збирати, та лише... Йой. Ну, я зато говорив Аддика з цим. Із Сокольом, котромусь ми збирали минулий раз. Так їмся з ним договорив, щоб він зробив банку, він собі. А вать уже на крайняк я собі просто зроблю банку в монобанку, і я йому буду так заганяти. Бо через сервіс дяка тепер нереально робити, і у мене просто не було часу глядати якусь альтернативу. Так, добре, значить, і це у нас вже все перепаковано, так. І це у нас теж... Ага. Ну, тут і засі з когами біда маленько. Треба ту сесю половину. Треба і сю половину, бо на неї желізо не заходило, значить, так? Лише б на одну половину желізо йшло. А як нам то зробити? Цей сортовач. Input priority left right. То так не вийде. Бо мені треба 50-50 тут розбивати. Бо воно їх тут сортує як? Воно тут не вибирається, воно по правому, це по лівому боку конвейера йде. Не знав раз, як то зробити. Просто не знав, як то зробити. Так, сесі фунгують. І вже... Ну, вже 39%, вже ліпше генич. Добре, дякую, що забігли сте. Я не так часто стрімлю, но коли стрімлю, та пишу зато в телеграму в основному. Дякую, що сте зайшли. На другий раз теж буду запущати голосування, що будемо бавити, бо низько, наприклад, люди вибрали Факторіо. Я давав на вибор пару варіантів. А там будемо видіти. Добре, дякую, щасливо. Так. Горизонтальний конвейер іде руно без поворота. Вертикальний на нього зверху паде і піде лише по іній стороні. Правильно. Я поняв, айно. Я, наприклад, туйсяк зробив, айно, лише на сейсбік, значить, іде. Бо мені треба якраз, щоб желізо попадало не на сейсбік, не на сесь, а на сейсбік. Угу. Ото мені туди треба...
О, я поняв, як то можеш зробити. З Богом, мушу йти. Добре. Добре, красно дякую. Та я теж будуся скоро сохраняти, бо не це вже 2,5 години бавились ми. Моя голова не встигла то процесити так. Ні, то щось мало не пішло. Не так. Пішло? Получилося? Получилося, добре. Мало. Євгенію, перебачте, я мало не розумів, що ви від мене хочете. Повілисте, окей, а далі thanks for good content. Ну, я подякував. Красно, дякую вам. А далі ви ревете? Ну, я не зовсім розумію, що ви від мене хочете. Так, де б... тут вже є лампа, то мені не треба. Ні, та я не планував то-то. Рейдж-квітити, якщо каже. Ну, мені раз інтересно. Но сложно. Ну, направду, дуже тяжка бавка кіть-руняти з тим, що я бавив дотепер. Даже кіт, наприклад, тот самий RimWorld. RimWorld в рази легший, хоч всі кажуть, що вона доста похожа. Доста похожа на Factorio, в принципі, бо там теж суд автоматизації. Ну, як автоматизації? Там, в принципі, більше якийсь менеджмент людей, жителів, і у них теж суд якісь свої заняття, професії, навики, і ти вибираєш, чим має займатися, з яким пріоритетом. Тут доста іншого. Я б не вповів, що воно натільки похоже на RimWorld, як ото мені Steam подає, Бо у мене в Steam там так і пишеш, вижу, бавивись RimWorld, будетеся любити Factorio, дуже похожа павка. Домак не похожа. Ні, Factorio та Lavor, Домак не то та ситуація, повір мені, не то та ситуація. Lavor дуже фрустраційний такий. У Lavorovi ти, направду, ото мука. Factorio, на другого бока, ото квест якийсь, загадка. Це буду RimWorld стрімити? Може би, або ото вже видав буде якийсь новий світ. Можемо RimWorld пострімити, пак потім не знав коли точно. Насправді я би і острів хотів ще, може, коли пострімити. Дуже много хочу, а дуже мало часу. По факту, все я тепер сяк, можна казати, спочивав від Майнкрафта, бо в мене тепер першим пріоритетом є докінчити новоселицю і якось її викласти у свобідний доступ, аби сте могли самі зайти кудись та по тій новоселиці погуляти. Раз у мене такий твердий план, ось я викладу то на якийсь сервер, де може буде спокійно зайти, і всі ті будови, які я зробив, може буде по ним походити, погуляти, все то село направду самим пороззирати.
Відпочивати. Ну, не то, щоб аж відпочивати, можеш казати, да, якся переключити, розумієте? Ага, тут повний аутпут, так. Поняв. Все може було ще мало май розпаралелити. Або я то, видите, так доста кучно вчинив. Ну, або у мене логістика вже 59%. Ми се низько видав не дочекаємо. Я вже просто розумів, що в мене сідать батерка, ми вже 3 години стрімимо, у мене вже голова з того пухне. Ну, я низько навчився много чого нового. CC подземні конвейери, це вау! Це щось новеньке. Дуже інтересно. Ще одну фабрику зелених склянок? Ні. Я не буду. Просто я не буду. Все, конець. Курта бесіда. Я низько на то просто не буду мати енергію. І взагалі я думав, ми можемо потихеньку кінчати стрім, бо я вже чув по собі, що я се доста змучив із цього. Файно було, або доста було. Факторіо інтересна бавка, або все таке, що мені треба брати, не знаю, на тиждень відпуск і просто сідати се бавити, а я на таке не буду мати часу. Та люди добрі, будемо туди на низькися відкланювати. Добре? Вися не сердіть, або ото раз доста. Як це тут сохраняти? Save game. Кве. Save. Добре. Будемося розходити. Айно. Випак то. В слідуючий раз, як будемо бавити Факторіо, та голосуйте за Факторіо. А на низьке буде, бо я вже просто не беру. Та люди добрі, щасливенько, майтеся, сукутіться. В слідуючий раз треба буде, направду, треба буде вчинити банку, будемо збирати на дащо доброго цімером. А тут, слухайте, Василь так мені не скинув фотку реба, котрий купив. Дякуючи нам теж. Буду го дораз тирмати, аж найми фотку зверже. Добре, всім красно дякую.